Понад 9 років тюрми чекає на Закарпаття за розбійний напад на пенсіонерку. 22-річного жителя з села Концово засуджено за розбійний напад, поєднаний із заподіянням тяжких тілесних ушкоджень. Обвинувачений отримав покарання у вигляді 9 років, 3 місяців позбавлення волі із конфіскацією майна. У судовому засіданні прокурором доведено, що громадянин напав на пенсіонерку в Ужгороді на площі Богдана Хмельницького. Це трапилося у січні поточного року. Тоді він ударив потерпілу каменем по голові, вирвав з її рук мобільний телефон і втік до річки, де переховувався від правоохоронців. Тоді зловмисника вдалося оперативно затримати. Зважаючи на всі обставини злочину і вже наявну обвинуваченого судимість за зґвалтування і хуліганство, на період досудового розслідування і судового розгляду він утримувався під вартою без можливості внесення застави. Наразі ж вступ вироку в законну силу очікується і триває час на апеляційне оскарження.